солдат Бондарев Денис Сергійович, 1984 року народження, навідник кулеметного відділення вогневої підтримки 3-ї десантно-штурмової роти військової частини А-1493. Загинув 21 травня 2022 року в результаті мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Гуляйполе Запорізької області. Солдат Крупа Микола Дмитрович, 1977 року народження, стрілець-санітар 3-го десантно-штурмового взводу 3-ї десантно-штурмової роти військової частини А-1493. Загинув 20 травня 2022 року в результаті мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Гуляйполе Запорізької області.